є такі нововведення, які допомагають споживачам харчового продукту зрозуміти приховану інформацію, яку ховає оператор ринку. Наприклад, розморожені і заморожені продукти. Тобто ми купуємо пакет з замороженими креветками, з кілограм креветок, але прийшовши додому, розморозивши його, побачили, що замість 1 кілограму у нас залишається 300 грам креветок. Ось новий закон нам дозволить мати інформацію взагалі, яка в упаковці, і основного інгредієнта, основного масу, тобто всього пакету масу і масу креветок. Дуже гарно в законі зазначається щодо лікувальних властивостей харчового продукту. Тобто оператор зараз не зможе говорити, що його продукт має якісь властивості, поки він не довість їх властивості. Дуже гарно прописано в законі питання алергенів. Тобто, якщо в складі харчового продукту містяться алергени, то сам інгредієнт і алергени розміщуються на маркуванні.